Христос чекає зустрічі з нами, Він чекає нас на небесах, але Він і духом своїм в нас. Він сказав: Я не залишу вас, і Він не залишив дух Христа в тобі, бо ти нове творіння. Ти можеш іти дорогою Христа, можеш. Ти можеш не грішити? Можеш. Чому в тебе ім'я Ісуса Христа, щоб протистати дьяволу? Він забезпечує свою невісту, Він забезпечує своє тіло, свій народ усім тим, що мав Він. Нічого не скрив від нас. Все, що він мав на цій землі, все, що він приніс на цю землю, він лишає нам. Залишає нам. І маса в церквах, маса церков відмовляється від цього, відвертається від цього, не приймають цього дару. Бо їм краще жити так, як вони хочуть, ублажняти своє тіло, знущатись над своїм тілом, а потім ще доказувати Богу, бачиш, які ми є. Страждати, чуєте? Я буду страждати, ради Христа. Він страждав, і я буду страждати. То не йди в аптеку. Страждай.